Неймовірно, я запам'ятала один рух, один єдиний рух. Це який? Ось так. А я запам'ятав. Я не впевнена, що роблю його правильно. Я запам'ятав цей стрибок в висоту, але оселити його, мабуть, ми не зможемо. Власне, тож так. Нам єдине, що залишається, це представити наших гостей. Так, хто давай, у нас, давай хто у нас прямо зараз в студії? Давайте знайомитись. У нас, між іншим, в ефірі чемпіонка світу, напевно. Світу? Ні. З гімнастики? Ні. А давайте знайомитись тоді. Давайте. Привіт. Откуда така інформація? Ну, ми справді хотілося б, ну, прямо от хочеться представити. Да, ми заглядаємо в майбутнє. Ось так скажемо. Да. Правильно ж, Руслан? Правильно. Так отже, у нас в гостях Світлана Рідош, керівник студії сучасної хореографії «Вернісаж» і її вихованиця Олександра. Привіт. Дуже талановита вихованця, талановита, звичайно. Да. Крутий просто. Танець, насправді. Як довго ти готувалася і взагалі, як довго ти готувала ось цей танець? Я його готувала, Не так довго. Недовго, так? Да. Скільки приблизно? Ну, приблизно неділю. О, тиждень всього. Тобі вистачило, аби от реально так його виконати? Ну, це ти молодець. А скільки ти взагалі танцюєш вже? 2 роки. Ну, за 2 роки. А тобі скільки років? 9. 7 років, і ти вже таке виробляєш? Так. Да. Слухай, а ти можеш навчити нашу Юлю? Бо їй вже 22, і вона досі навіть оцей рух. Я завжди мріяла танцювати, але мене не беруть до танців, кажуть, що я не здібна. А ти можеш мені майстер-клас дати? Давай зараз танок, який ти танцювала, зараз навчиш мене декілька рухів. Давай. Хочеш бути викладачем танців в майбутньому? О, так давай спробуємо. Я така учениця, яка? Не дуже. Покладуся. Але учениці бувають різні, знаєш, треба бути готовим до всього. Ну що, вставайте. Юля зараз буде танцювати. Так, давай. Ось так, давайте подивимося. Я вже готова, так, давай, що починаємо? Давай, давай. Ну, це просто. Юля, давай. Я ніки ноги роблю. Юля. Юль, серйозно. А ще треба ніж купити. Мони. Юля, ти не віддаєшся. Що ти Ігорю Мартиненко танцювати будеш потім? Далі. Знову? Мені здається, в мене виходить. І стойку покажи. Це ж... Ой-ой-ой. Так. Да. Юля, да, Юля, давай. Так, друзі. Треба потримати, скажи, дитина моя. Так, ти тримаєш за одну ногу, ти за іншу. Смертельний трюк. Я тримаю лавати. Як тримаю лавати? На руки? Залишимо це. Ні, почекай. Я хочу навчитися. Руслан, держи мою ногу. Я тримаю дуже тяжко. Це єдине, що я можу потримати. Це дуже складно. А як? Сашу, дякую, що показала. Я впевнена, що таке може виконати тільки людина, яка підготовлена до цього. Юль, давай вже до нас сідай, а то давай. Давай, так, я йду до вас. Я забираю свої речі. Розкажіть нам, скільки ви взагалі готуєтесь до конкурсів? Тому що, як ми побачили, ну це трошки важко. Так, якби. З першого разу так не зробиш. Першого разу зробити. Та. Ну, здравствуйте, во-первых. Так, добрий раз. Ну, готуємося ми довго. Вообще, все, що происходит в стенах танцевального класу, це все така напряженная робота. То, что Саша сказала про неделю, наверное, немножечко, ну, в каком-то смысле преуменьшила. Ага. Вот. Обычно это все, ну, это кропотливая работа на самом деле, потому что надо разобрать элементы отдельно, потом собрать это в танец.
Ну, зрозуміло, можливо, тиждень для Саші зараз мається на увазі, бо вона має базу, має основу, вона розуміє, як оці всі елементи поєднувати. Так, готуються дітки, звісно, з самого маленького віку, потихонечку. А от ми з вами вже бачилися в березні, ми говорили, в принципі, про ваш колектив, про все, що змінилося за цей час, кудись ви поїхали, щось виграли, якісь нові, можливо, у вас вихованці з'явилися, щось розказуйте, як у вас справа? Спасибо за вопрос, такое очень много всего произошло, сложно даже сейчас все это перечислить, потому что, ну, самое главное событие у нас, мы отметили свой 15-летний юбилей. Да, нашему коллективу, дякуємо, нашему коллективу исполнилось 15 лет, мы уже выпустили 3 поколения выпускников за это время. Тобто це діти, які перші у вас були, вони вже там викладачі десь, танці, вже чемпіони реально. Многие из них артисты выступают, работают именно в шоу-программах. Есть у нас выпускница Татьяна Кабаник, мы очень гордимся, она артистка балета национального ансамбля имени Павла Вирского, вот, тоже наша воспитанница. И наши выпускники, вот, очень приятно, когда они приходят на наши концерты, ну, это, ну, так, знаете, по-матерински так радуюсь. А какие ваши наиближие планы коллектива взагалі? Что вы планируете сделать? Ну, планируем мы дальше развиваться, участвовать в конкурсах, берем горизонты все выше и выше. В этом году мы открываем филиал, вот, то есть мы расширяемся, растем, да, потому что очень много желающих. Филиал в іншому місці? Да, да. А в якому? Киевской области. Киевской области, да. А где? Я, якщо не секрет, можно сказать, чтобы мы знали, чтобы да, это село Свято-Петровское Києво-Святошинского района. Серьезно? Да, да. У меня просто есть знакомые здесь. Свято-Петровського, і, до речі, танцюють. Тому я впевнена, що там можна тепер танцювати і зробити батли. Я передам з радістю. Хорошо. Ой, ну насправді круто, якщо ваші випускники вже знаходять роботу, професійно реалізовуються 15 років. Просто понимаете, очень столько вложено в это. С самого детства ребенок, вот как Саша, дети бегут на тренировки, на репетиции. Они это обожают. И потом они не могут с этим уже расстаться. Это уже... Саша, вибач, але мені здається, що дуже багато займає часу, ну, уявити собі, да? Ти ж, мабуть, в школу, потім відразу після школи на танці, після танці треба... Це дисциплінує, класно. Після танці треба ще встигнути, не знаю, там, мабуть, домашню роботу зробити, а можливо, там ще навіть якісь є, ще якісь заняття. Як в тебе це все виходить, об'єднати в один робочий день? Ну, не знаю, но у меня чуть-чуть это все легче. Я сразу со школы иду домой, делаю половину уроков, потом кушаю, бегу на танцы, и с танца бегу домой доделать уроки. Ну, все дуже просто для 9-річної дівчинки, знаешь, так? Я не представляю. Ти думаєш, що в тебе графік, так? Важкий зробити на роботу. Подивися, це дитині 9 років, розумієш? Мені в 9 треба було обов'язково поратися в пісочку, знаєш? А тут дитина працює. Усі, хто танцюють, в усіх такий графік важкий, але потім протест, ну, стають... Очень важный момент здесь еще, и ребенок, соответственно, самое главное, как говорится, главный элемент, но очень важны еще и важны родители, потому что именно родители решают, вот, как организовать свое время, потому что родители жертвуют своим временем. Это надо приводить ребенка, если родители работают, они должны подумать, кто приведет, кто заберет, они между собой уже дружат и как бы договариваются, какая-то такая, какое-то дежурство. Кто сегодня, кто завтра. То есть это идет еще работа родителей, очень серьезная. А вот скажите, пожалуйста, ну, ось, например, когда батьки решают, что треба віддати, например, своих детей на танцы, да, и они часто роблять такий пробный, да, мабуть, урок, взагалі проводять до вас, и вы, мабуть, теж дивитеся и розумієте, чи є потенціал дитини, чи нема. От за яким принципом ви ось бачите, що ось дитина схильна до того, аби танцювати, і, можливо, навіть фізично готова до такої роботи? Ну, все очень просто, потому что есть такое понятие, как данные, вот, физические данные, все должно сложиться. Ну, для начала, на первом уроке, все становится понятно по физике, то есть какие ножки, какая стопа, насколько ребенок податлив к растяжке, гибкости, насколько он вынослив, это становится ясно сразу. Но потом еще очень важный момент, насколько ребенок хочет, насколько он вот, трудолюбивый. А бывают такие выпадки, когда
прям не судилося танцювати? Чи все-таки, якщо дуже хоче, то навіть там ні стопа, нічого не заважає? Да, бувають дітки, які ми беремо з таким немножечко авансом, у яких не вистачає фізичних даних, але ці очі, повні бажання, от вони взагалі... А були такі випадки, що з такої дитини щось виходило, все-таки якісь... Звісно, то, що я говорю родителям, часто їх успокаю, тому що родителі, буває, переживають більше дітей, що хочуть своєму дитину щастя і результатів. І я їм розказую со своего опыта непосредственно. Вот я сказала, что мы, да, выпустили уже 3 поколения наших учеников. И девочки, которые доходили до самого старшего возраста, они все выравнивались, они все делали одну сложную программу. А изначально это были детки очень разные. Саша, у тебя палают очи, когда ты танцуешь? Мікрофон, давай. Розкажи, як взагалі у тебе емоції, які, коли ти виходиш на сцену, як ти танцюєш? Я бачу в тебе просто запал такий, коли ти саме у танці, ти просто неймовірно емоційна. Звідки в тебе це? Ну, не знаю. Ти така скромна, а танцюєш так, що аж дала тут жару усім серпневим цим ранком. Танці тут точно твої. А життя своє теж танцями хочеш пов'язати? Так. Теж хочу в майбутньому танцювати. Не лікаркою, не вчителькою, ні. Танцювати будемо так. І навіть не ведучою замість Юлії Біляченко. Ні, ну це можна поєднувати. Можна танцювати ввечері, зранку вести шоу, в принципі. У мене мечта стати ще актрисою. О, так ти знаєш, що це можна поєднати класно? Тому що частіше за все творчі люди, які вже пов'язані з творчою професією. А у Саші є опит в кіно. Клас. Вона знімалась в художественному фільмі. А що за роль тебе була? Короткометражна. Щелкунчика. Это была комедия, вот, и такой юмористический был номер. Саша танцевала, номер такой акробатический, но это вот эпизод кино. Ты уже на шляху. Уже перші кроки. А какие еще захоплення? Может, ты співаєш там ще щось? Ну, кроме актрисы, танцев. Поки що. Але ще все попереду. Така ти творча дівчинка. Ні, просто реально для акторів, для актрис дуже важлива річ, коли вони ще мають додаткові скіли, так, вони вміють там танцювати, коли вміють співати. Водити машину, не знаю, там багато різних. Це реально дуже важливо для подальшого успіху. Скажіть, будь ласка, а до вас у студію взагалі приходять тільки дітки, чи, можливо, ще й дорослі також? Дітки, так. Більше це дитячі. Це до якого віку? Ну, ми набираємо діток самих маленьких, от коли вони вже можуть, в 4 годика, коли вони вже можуть понімати, хто такий вчитель. Самих маленьких, 9 місяців, все до нас. Ось, ні, дуже важливий момент – суміти відпустити маму за двір. Тому що батьки не присутствують на уроці, батьки дуже відвлікають. І в тому віці, коли дитина может находиться сам с педагогом, вот мы с такого возраста занимаемся. И ведем их до выпуска, до поступления в университет. А если старше там детки захочут прийти, ну, вот у 9 років все можно почать? Приходят детки такие, бывает. Ну, если ребенок способный, то он догонит. О, ну, это приятная новина для всех батьків, я думаю. И для детей, которые дуже хочуть, А бывают такие, знаете, дни, когда реально всі розслаблені, а ви розумієте, що треба провести урок, і починається там хтось не хоче, там в когось не виходить, хтось втомлений. Як в таких випадках всіх зібрати докупи і сказати, що давайте зберемося і таки відпрацюємо? Звісно, буває, і у нас, у преподавателі теж є такі складні моменти. Наприклад, от зараз літо, і ребенок, який відпочивав 3 або навіть 2 місяці, это тоже очень много для отдыха, то вот этих детей в сентябре собирать, организовывать, вот это самый сложный момент. Еще 2 месяца, все там треба, напевно. Да, поэтому мы всегда советуем, чтобы летом дети занимались, тренировались, делали упражнения, это не так много. Саша, ты тренуешься, Алитку? Хочется это делать. А ну честно скажи. Так? Да. Чи ні? Чи, може, там пасуєш іноді? Ну, іноді, може. Ні, ну, молодець, молодець. Якщо дійсно займаєшся, це правильно, тому що постійно потрібно підтримувати тонус. Мені, я коли ходила на музику, теж 9 років проходила, теж вчителька казала, займайся влітку. А я все одно приходила у вересні, нічого не пам'ятаю, руки отак стоять. Воно, звичайно, наздоганяєш, але... Виходиш із форми, як би. Так, так, так. А в танцях, я думаю, це ще важливіше. Да, просто ми робимо в сентябрі, як би, кілька шагів назад. Ось це найбільш болезненний момент. А потім все добре, і знову йдемо вперед.
Молодці. Ну що, друзі, ми вам бажатимемо успіху від Київського ранку. Дякую за танець, Саша. Все тільки попереду. І я сподіваюся, і ми всі сподіваємося, що титул чемпіонки світу не за горами. Через декілька. Абсолютно. І головна роль у якомусь класному фільмі. Фільмі. Правда? Про танці. Голівудському. Це було б ідеально. Голівудського, чи англійську вивчить, і буде взагалі все ідеально. І успіхів у вересні вам всіх зібрати. Дуже дякую. Спасибо большое вам. Ну що, друзі, ми рухаємося далі, музична пауза на часі, і ми повертаємося.